Бутусов здав зрадників. Здають вугледар. Українці шоковані. Єрмак все здав. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом. Слава Україні! На жаль, фронт сипеться. Це факт. Це вже відбувається не перший місяць, тому що не вживаються елементарні організаційні управлінські рішення. Немає визнання взагалі проблем. Ми ж з вами розуміємо, що один героїзм солдат і мотивація не можуть виграти прям, можуть виграти бій, але виграти одразу цілу мережу битв неможливо, коли ворога перевага в дронах, в авіації, в кількості снарядів, мінометних мін. Ну, не може диво статись. Який би героїчний не був солдат, якщо ворога, якщо ми дозволяємо ворогу застосовувати по ньому високоточну зброю, артилерію на необладнаних СП-шках, коли ми не даємо людям нормальну підготовку, піхотинцям, коли у нас піхотинці після місяця підготовки йдуть у бій, це прям просто, ну, це просто на третьому році війни, це просто злочин. Ну і якщо ми не будемо масштабувати правильні організаційні управлінські рішення, які очевидні, про які ми постійно говоримо тут на ефірах, ну дива не станеться, ворог буде просуватись далі. Це не відповідальність людей. Я вам хочу сказати, ми відступаємо не через те, що у нас не вистачає людей, не через те, що у нас менше снарядів, не через те, що у нас мало кабів. Ми відступаємо через нездатність скористатись тими перевагами, які у нас є, через нездатність і небажання робити висновки з допущених помилок і реалізовувати наші сильні сторони, просувати компетентних командирів, які здатні впорядкувати з цим хаосом. А у нас досі на більшості позицій просуваються командири, які просто мовчки, лояльно спостерігають і не панікують. Тобто спокійно дивляться, як там люди йдуть в бій і не можуть виконати завдання. Потім люди закінчуються, ми втрачаємо Вугледар, втрачаємо Авдіївку, Красногорівку, Новогродівку. Це вже в цьому році. От, ну і падіння продовжується. Коли це буде виправлено? Ну, коли Володимир Зеленський нарешті почне робити хоч якісь висновки, коли перестануть замість піара вимагати у Сирського піар, а почнуть вимагати у Сирського зупинити фронт. Друзі, чи здатні ми зупинити російський наступ, стабілізувати оборону? Я спілкуюсь з великою кількістю наших командирів. Я бачу, як працюють наші воїни. У мене немає ні найменших сумнівів, що ми зараз прямо можемо зупинити повністю російський наступ, завдати ворогу абсолютно неприйнятних втрат, просто розгромити російську армію. Ну і це можливо. Це знають, але для цього потрібні адекватні досвіду війни і управлінські організаційні рішення. Пан Бутусов, ви мені кажете про відповідальність за життя і смерті людей. За останній тиждень щоденно двох міжнародних розмов, включаючи керівництво ЄС, США, Британії, я проводжу через вас. Ви – перша людина, яка показала інформацію про відповідь нашого українського дрона по незаконним формуванням окупованого Донбасу. Хочу вам нагадати, коли ви пишете щось про олігархів. Коли я став президентом, ми з вами зустрічалися у студії «Кварталу 95», і вас до мене привів товариш Богдан. Він сказав: «Ось людина, котра працювала на Ігоря Валерійовича Коломойського і Корбана, коли ті захищали Дніпропетровську область. Тоді ми були з вами у нормальному діалозі. Як будувати країну, які є питання у Міноборони, але вам не дали ніякої посади, пан Бутусов. На це ви і розізлилися. Щодо дронів. Я вам скажу на вашій совісті смерті людей. Після цього скільки було на нас атак і скинутих бомб дронами». Деталі. Крім того, Зеленський заявив, що РНБО ввела санкції проти контрабандистів, серед яких є спонсор Бутусова. Президент звинуватив журналіста у тому, що саме він опублікував інформацію щодо вагнерівців, яку отримав від колишнього глави розвідки Василя Бурби. Бутусов вимагав, аби президент пояснив зриви спецоперації розвідки після призначення голови комітету з розвідки Руслана Демченка, який, за даними схем, у 2010 році лобіював Харківські угоди. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал, переможемо разом. Слава Україні!